Персональний захист для кожного військового. Волонтери благодійного фонду «Віва Україна» організували доставку бронежилетів з Ірландії для українських захисників. Передачу одного з гуманітарних вантажів бачили наші журналісти. Волонтери благодійного фонду «Віва Україна» продовжують підтримувати наших військових і надавати їм британські бронежилети. Загалом фонд вже зміг надати більше 100 комплектів бронезахисту. Сьогодні чергову партію отримали бійці військової частини Національної гвардії. Ініціативу фонду підтримав радник Вишгородського міського голови Трохим Іванов. Сьогодні вже вкотре, благодаря фонду «Віва Україна», було передано чергову партію бронежилетів. У військових дійсно є потреба в бронекомплектах, тому дякую, що знову ж таки у фонду «Віва Україна», що вони допомагають, возять, передають. Цього разу до військової частини благодійники привезли 15 бронежилетів. Рівно стільки потребували військові для повної комплектації. Захисники впевнені, що саме такими маленькими кроками українці наближають велику перемогу. Дякуючи Вишгородській адміністрації і благодійному фонду «Віва Україна», ми пришвидшимо шлях до перемоги, і чим більше такої допомоги буде надходити, тим швидше ми будемо виконувати наше завдання. Військові одразу ж протестували амуніцію на відповідність до усіх норм. Цей вид бронежилетів підходить для патрульних поліцейських, проте нацгвардійці знайшли для них свій спосіб застосування. Ми провели тестування і зрозуміли, що ці бронепластини, вони підходять для міського використання, для патрульної поліції і для патрулю. А саме ми будемо використовувати їх для охорони наших військових об'єктів. Загалом це універсальні бронежилети, якими можуть користуватися військові, поліцейські, волонтери та представники ЗМІ. У благодійному фонді кажуть, в подальшому планують забезпечити захистом і їх. Вікторія Бєлік, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».